Маленькі цуценятка, кошенятка. Хто має можливість допомогти, матеріально допомагайте. 1-2 гривні – це нас дуже великі гроші. Зазвичай вони виходили у Смілі на бульвар Бобринського з своїми чотирилапими вихованцями у вихідні. Та наразі вирішили робити це і в будні дні. Бо, зізнаються волонтери громадської організації «Чотирилапи», вже просто немає де тримати маленьких безхатченків. А кількість пухнастиків, що потребують прилаштування, на жаль, весь час збільшується. От ми сьогодні пристроїли одного щенка. Причому в дуже хороші руки. Я пішла, перевірила. І тут же нам привезли 6. Тут же, от просто поставили перед фактом. Или ви їх забираєте, или ми їх просто тут випустимо, или в лісу вибросимо. Куди ми денемося? Ми їх, звісно, забрали. От люди безсовісні, розумієте? Пусть це буде на камеру, люди, ви безсовісні, які не стерилізуєте своїх собак, а потім свою проблему ви зі двора убрали, а нам на голову повісили. Хорошо так, а могли в лісу вибросити, де-нибудь по дорозі завести. Ну як так можна? Люди, стерилізуйте своїх собак. И у вас не будет проблем, у собаки не будет проблем, и у зоозащиты не будет проблем. И у города, потому что все близлежащие села привозят сюда своих щенков. А вот если были бы штрафы вот за это, превышающие стоимость стерилизации, вот тогда бы люди задумались. А яка вартість нині стерилізації і наскільки швидко відновлюється собака от після цього? Можливо, люди не розуміють, що це не такий вже й важкий процес. Вони взагалі не розуміють, що таке стерилізація. Просто не розуміють. Коли я говорю про стерилізацію, вони кажуть, так у нього щенки будуть. Я кажу, не будуть у собаки щенків. Удаляється матка вместе з яичниками. Все, ніяких проблем. Собака приходить в себе на другий день. Все, она уже готова бегать, прыгать, кушать, есть и вести нормальный образ жизни, который она и вела. Например, бездомных собак стерилизуют без бандажа саморассасывающими швами. Если собака домашняя, да, ее просто зашивают нитками, через 10 дней швы надо снять. Можно договориться, чтобы сделали саморассасывающие швы, чтобы не одевать бандаж. Потому что, да, бандаже собаке не очень удобно. Люди не хотят морочить себе голову. Они хотят, чтобы раз, вот так вот, раз и все. Собака стерилизованная без проблем. Ребята, это ваши собаки, ваши. Вы должны о них заботиться и думать о том, что эта собака приведет вам щенков, и вы не будете знать, что с ними делать. То, конечно, мы посадили в машину, ее привезли сюда в Смелу. Выбросили на ЖД вокзале, в районке, тут на рынок. Пожалуйста. И спим себе спокойно дальше. А потом через полгода ваша собака опять начнется течка, и опять будут щенки. И опять они будут у нас в городе. В лучшому випадку, а так в лісу. Волонтери ГО «Чотирилапи» не лише закликають власників собак проводити стерилізацію, а й самі проводять величезну роботу, щоб здійснювати стерилізацію безпритульних чотирилапих. Наразі їм вже вдалося навіть облаштувати пункт перетримки для тварин. Ми знімаємо дом, не скажу, де, хоча вже полгода знають, де. Да, ми знімаємо дом для передержки щенків і котят. Мы их кормим два раза в день, по 20, а сейчас вот так как привезли еще 6 щенков, то это уже будет 25-26 литров каши утром и столько же вечером. Волонтеры туда приходят утром и вечером, кормят, убирают, ну, в общем, как положено на передержке. Мы их прививаем, мы их глистуем, мы их прививаем. И у нас там живут стерилизованные собачки, которые уже подросли у нас, мы их простерилизовали, так они у нас там и живут. То есть если вам нужна собака, и не только щеночки, а есть подросшие стерилизованные девочки, очень хорошие, очень говкучие, сторожа, обращайтесь к нам, мы привезем вам, или вы поедете сами, выберите. Кстати, вот сейчас поехал человек выбирать себе собачку у нас на передержке. На любой вкус и цвет. Черненькие, беленькие, серенькие, рыженькие. Какие хочешь. Мы все на связи. У нас все записи, кого мы пристроили. Все, мы держим контроль над нашими щенками. Это наши дети. За 3,5 месяца, вот что у нас передержка, мы пристроили 47 щенков. Я считаю, что это подвиг с нашей стороны, потому что очень тяжело пристраивать. И мы их прививаем за наши деньги, то есть за деньги организации, за деньги людей, которые вот нам помогают этими деньгами. Так что приходите по субботам, по воскресеньям, когда хорошая погода. Мы хотим попробовать еще и в будние дни приезжать. Все зависит только от машины. Вот. Так что мы вас ждем.
і маленькі цуценята, і кошенята. Так, да, вони теж вас чекають, своїх пап, мам. Вони хочуть кожен в свій домик, в свою будочку, щоб була своя місочка, щоб вони заботились, їх любили, ростили, холили і лілеяли. Чимало людей, що проходили бульваром, робили пожертви на утримання маленьких пухнастиків. Хтось просто йшов, купував корм і приносив волонтерам. За півдня вдалося прилаштувати одне цуценя та одне кошеня. Це, переконані дівчата, їх маленька перемога. Люди отримали свого чотирилапого улюбленця, а він отримав дім і люблячих господарів.